Ми їдемо на сніданок, все тому, що Вітана виспалася. Все тому, що у нас сьогодні дуже активна програма. Ми їдемо на Закарпаття, Мукачево, багато цікавих місць. От, і тому нам виїзд о 8, а треба поснідати. Тому ми сьогодні о 7 снідамо, стали раніше, Вітана виспана. Ну, то таке вже. Йдемо снідати. Нагадаю, що ми зупинилися в Трускавці в комплексі Тур 365. Це мережа туристичних комплексів з тижневими турами, вартість яких входить проживання, харчування, щоденна програма активностей та екскурсій, а також вечірня розважальна програма. Посилання на Тур 365 в описі до відео. Традиційно є купа всього смачного. Ріта собі взяла, я собі трошки взяв. Трошки. Ну, у нас просто день насичений, обід. Я правда. Смачно. Ну що, поснідали, і тепер їдемо. Кудись їдемо, на Закарпаття. А? Взяв. Наш автобус чекає. Нам ще зранку треба було місця займати. Тому... Так, ми сіли у бусик, не в великий автобус, а в спринтер. І на спринтері поїдемо, буде швидше, кажуть. Так, ми зробили зупиночку на перевалі. Ось тут, до речі, така от. I love перевал. От зараз тут технічна зупинка, туалет, кава. Трошки відпочинок, бо водій так гнав, щоб ми самі перші приїхали і саме більше побачили. От. Тому нормально так. Трошки тут зараз відпочинемо і поїдемо далі. Миколаш чи Надієво замок. Ось, зараз підемо туди. Ми вже вийшли з замку, я так скажу, що ми тут були в якому? 16-му році. От. Чи в 15-му, чи 16-му році це були тут на екскурсії. От. Ну, багато змінилося, реконструюють його потрошку, приводять до ладу. Ну, в принципі, нормально, так що рекомендуємо. Також ось таки відкрилася така площадочка тут. От, статуї поставили, якісь фігури, територію. Приводять також до ладу, що також дуже велика, якби то, повага до самих працівників, людей, які займаються відновленням цього замку. Thank you.
яку хочу дати вам інформацію. Так, а ми приїхали у Мукачево вже, у замок Паланок, ось там. Нам зараз туди нагору йти. І будемо записувати вам красиво, знімати замок. Какой-то поляки, прикольно, чуєш? Реально, чуваки подорожують. Прикольні тачки. Поляки подорожують, реально. Отака тема цікава, клас. Відійде від дороги. От молодці. Подорожують, взяли машинку стару, та і поїхали подорожувати. Це нам за те, що ми не молимось. Можливо, також в цьому є якийсь і правда. От таке. А ми йдемо нагору. Тут комплекс жайворонок, термальні басейни будуть, але спочатку ми підемо пообідаємо, таке, типу, бістро, ось, і потім вже йдемо купатися. Зараз обід. Так, ну, ми позамовили борщ, пюре, ребро, вріти також пюре і два бедра. Це на все на 295 гривень. Ну, в принципі, нормально. Що, ми переодяглися і тепер будемо купатися у термальних басейнах жайворонок. Такий от термальний, тут прям така каламутна вода. Лише погано, що не підписані басейни, тобто не зрозуміло, що це за вода. Ну, якась така незрозуміла. О, тепленька. А термальні басейни, ну от їх тут таких декілька штук різних. І ну, не варто тут на всіх лазнях не варто сидіти довго, там 10-15 хвилин максимум. Тому що якщо сидіти довше, то може стати зле. То люди приїжджають і сидять там по годинам, а потім стає дуже їм зле, і ви закупають швидку і всі діла. От. Тому не варто це робити. Друзі, в мене зараз будуть просто на очах сльози. Я просто в небі бачу літак. Літак в небі. Ідеальне місце для проведення галереї.
Фактично тут просто кордон з Румунією дуже поруч, і літаки літають. Чи Угорщина, чи літаки. А ні, то вже теж небо Угорщини. Блін, в мене очі на очах, я вже не бачив літаків в небі. Я просто, перша моя думка, летить ракета ПВО чи щось таке. Блін, ну. Ріта хоч шита, вона в минулому році їздила за кордон, а я вже два роки не бачив. Так, ну що, ми скупалися в термальних цих басейнах. Дуже сподобалось, в принципі, дві години, як так, знаєте, експрес. Дуже вистачає, можна так. Так що, дуже сподобалось. Так, друзі, ми повернулися. Наша екскурсія така затяжна. Взагалі повинні повертатися близько 10-ї. Ну, у нас дуже швидко експрес. Приїхали і привезли о 8-й. І нам залишили вечерю. Нам для нас лишили. І накрили стіл. Ну, накрили, тобто для нас зробили виключення і зробили. Ну і традиційно сьогодні там є рассольник. Ти, що це? Це рибний суп. Рибний суп. Вареники, м'яско, олів'єшка, картопелька, вареники. Хоч олів'є поїз. А то жінка не готує. Да, в мене Ріта не готує олів'є. Хоч тут поїм. Печінка і рибка. Ну, дуже багато всього. Поїмо.